І до меморіалу загиблим працівникам органів внутрішніх справ покладає прапороносна група головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Просимо всіх присутніх пройти на нагородження. А зараз для зачитування наказів про заохочення з нагоди відзначення Дня Національної поліції України запрошується начальник управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області полковник поліції Федорюк Геннадій Йосипович.